Шановні випускники, шановні батьки, викладачі, високоповажні гості, сьогодні ми справді знаходимося на дуже святковій події. Події, до якої йшли всі ті роки навчання і випускники, і батьки, події, про яку мріяв, події, до якої залучені наші викладачі, і які віддавали знання, свої вміння, здоров'я, час для того, щоб сьогоднішня подія відбувалася. Сьогодні випускається у світ велика армія медичних працівників, молодих людей, які заповнять лави галузі охорони здоров'я. Ви знаєте, працювати в медицині сьогодні не дуже легко, важко, відповідально, але і почесно. Тому що перед нами, медиками, сьогодення ставить важливі завдання у рамках реформування галузі охорони здоров'я. І час ставить нові виклики. І щоб не загубитися, щоб вибрати правильний шлях у цьому житті, шановні випускники, пам'ятайте все те, що вас вчили ваші викладачі. Це милосердя, це мудрість, це гуманність, це доброта. Терпіння. І я хочу сказати, будьте професіоналами, будьте інтелігентними, будьте активними громадянами нашої держави. Постійно учіться, удосконалюйте свої знання, свої практичні навички і примножуйте славу вашої рідної альма-матері. А для цього я вам всім бажаю знову здоров'я, щастя, благополуччя, миру, добра, благодаті, успіхів і виконання всіх ваших мрій і побажань. І ще раз всіх дякую. А зараз слово надається